Підозрюваного у вбивстві дівчини-фармацевта в цілодобовій аптеці на академіка Корольова, 33, затримали. Відомо, що зловмисник – колишній працівник цієї мережі та знайомий загиблої. Тому дівчина впустила його до аптеки. Слідство вважає, що злочин було скоєно з корисливими цілями. Нагадаємо, 23 вересня близько 4 ранку до аптеки прийшов чоловік і завдав фармацевту більше 20 ножових поранень. Найближчим часом підозрюваному повинні обрати запобіжний захід.